витяжка, яка спотворювала весь будинок. А ще, кажуть місцеві, гула. Гул якийсь був, такий гул, такий гул був. Обурив мешканців нещодавно відкритий заклад кота на суші. Мовляв, вентиляція, яку встановили на фасаді й даху їхнього будинку, незаконна. Дивіться, якраз під двигуном даної системи вентиляції, під підвішком викидів, знаходиться прямо балкон моєї квартири. Всі викиди, звідки він буде забирати систему вентиляції, будуть осідати на парапет і далі йти прямо на балкони, на вікна сусідам і мені. Після сюжету 12 каналу мешканці будинку таки добилися результату. У Луцькій міській раді звернули увагу на проблему. Власницю суші-бару змусили демонтувати витяжку. Кажуть, жодних дозвільних документів та проектної документації вона не надала. Жителі задоволені оперативною реакцією. Дуже задоволений. В першу чергу, там, коли цей демонтаж відбувся, 9 липня був першочергово просто шокований, бо не вірив. Але трошки відійшов від шоку, дуже задоволений. Відреагували дуже швидко, буквально десь за 4-5 днів я отримав вже офіційні відповіді від ЖЕКу. Перш за все, це величезна заслуга засобів масової інформації, як місцевого, так і регіонального рівня. Також без мешканців і співвласників квартир, тобто теж нічого не вдалося. Демонтаж вентиляції не залишився безслідним. На стіні будинку помітні дірки. Коли і хто їх має залатати, мешканці не знають. Кажуть, що вже раді, тому що надокучливої витяжки більше немає.